Наскільки Путіну вистачить танків для продовження війни? Ви знаєте, ці цифри нас здивували. Це відео публікується винятково з документальною метою, аби доносити інформацію про війну в Україні. Залізний мотлох Путіна, які насправді спроможності у російського танкобудування. Вони можуть їх виробляти, але зараз вони їх взагалі не виробляють. Чому кількість старих танків не може перетворитися на якість? І чи надовго вистачить радянських запасів? Звісно, не постачається нічого з цього. Факти тижня підрахували, коли Кремль відчує справжній танковий дефіцит на полі бою. І як Росія змушена змінювати танкову тактику. Ці кадри з'явилися в інтернеті нещодавно. Кілька танків Т-54, ймовірно, прямують в Україну. І це далеко не перші Т-54, які Путін відправляє на війну. На відео, якому майже рік, також машини, які вироблялися ще з 1947 року. А де ж усі сучасні російські танки? Той же Т-90М, який кремлівські мілітарні пропагандисти, не соромлячись, називають прямою загрозою для Абрамсів і Леопардів, і який так пафосно зображений у рекламних роликах виробника Уралвагонзаводу. Або Т-72, найостаннішої модифікації Б-3М, того ж, до речі, виробника. Будемо шукати відповіді і почнемо саме з виробництва. Це Уралвагонзавод – головне танкове підприємство Росії. Саме тут збирають ті самі Т-90М. Але в якій кількості? Насправді темпи виробництва майже штучні – 5-6 машин на місяць. Щоправда, є тут і лінія для танків Т-72. На Уралвагонзаводі є лінія для танків Т-72, також виробництво. Вони можуть їх виробляти, але зараз вони їх взагалі не виробляють, вони їх тільки відновлюють. Тобто замість того, щоб цю лінію використовувати для виробництва тих самих 5-6 танків Т-72, цю лінію використовують для відновлення приблизно батальйону, двох батальйонів танків. Ну, це десь 60 одиниць на місяць. Т-72, які беруть з консервації, ремонтують, модернізують і відправляють в зону бойових дій. Тобто відновлення – це значно швидший процес. Іншими словами, Уралвагонзавод – це більше про ремонт і модернізацію вже існуючих машин, ніж про виробництво абсолютно нових танків. Є ще один завод – «Омск-Трансмаш», але його виробнича лінія для танків Т-80 вже не існує фізично. Тож тут також йдеться не про виробництво, а відновлення того, що колись було виготовлено. А скільки танків взагалі потрібно росіянам? За оцінками, зараз окупаційні війська Російської Федерації мають до 3000 танків. З них щомісячно втрачають від 250 до 300 машин, знищеними або виведеними з ладу. Приблизно половина з них, тобто від 125 до 150 танків, підлягають ремонту і знов потрапляють на фронт. Відповідно, аби лише зберегти наявну кількість танків, ще до 150 машин Росія має десь взяти додатково. Але де ж їх взяти? Відповідь на поверхні, на численних базах зберігання старої техніки. На початок 2024 року кількість придатних до ремонту або модернізації машин оцінювалася в 3600. Зараз ця цифра вже значно менша. На сьогодні ремонтопридатних танків різних модифікацій у росіян залишилось менше, ніж 3000. Менше ніж 3000 ремонтопридатних танків Т-62, Т-72, Т-80, Т-90, Т-54-55. От їх загальна кількість. При цьому, зараз, коли я говорю, що ремонтопридатні, так, їх можна відремонтувати після збереження.
Але строки цього ремонту, вони значно більше, аніж ті строки, які були в 22-му та 23-му році. І це цілком логічно. На початку повномасштабного вторгнення відновлювали і модернізували ті машини, які не потребували для цього великих зусиль. Нині ж, прикладом, найсучасніших танків Т-90 росіян майже не залишилося. Приблизно по типах залишилося 72-ок всіх типів. Менше 1000 одиниць, танків Т-80, от, я думаю, що десь порядка 600, максимум 700 одиниць, от, танків Т-90А не залишилося взагалі, і танки Т-90 з литою баштою, це перша машина з найменуванням Т-90, їх залишилося буквально 3-4 десятка, але не всі з них можна відновити. Чим довше зберігається танк, тим важче знайти для нього всі необхідні запчастини. Зараз велика кількість того, що зберігається в Росії, вже ніколи не зможе зрушити з місця. Знову ж таки, через відсутність комплектуючих. Для прикладу, зараз вже на базах зберігання немає запасних, верніше, закінчилися запаси двигунів В-46-6, В-84, і навіть закінчилися нормативні запаси запасних частин для ремонту цих двигунів. Запрацювали і міжнародні санкції. Російське танкобудівництво критично залежить від іноземних комплектуючих. Ті ж танкові приціли створювалися з використанням французьких матриць для тепловізорів. Зараз це вже, звісно, не постачається нічого з цього, не постачаються інші компоненти. І, зокрема, наприклад, по прицілу замість СНУ вони почали встановлювати значно простіше один ПН-96. Скоріше за все, на китайських тепловізійних матрицях. За своїми можливостями, за своїми характеристиками, він значно поступається СНУ. Тобто зараз Росія, по-перше, компенсує втрати за рахунок запасів, по-друге, отримує все більше технічно відсталих машин. Але чи означає це, що колись танки України-агресорки закінчаться взагалі? Рахуємо далі. Добрі новини в тому, що танкові запаси Росії поступово вичерпуються. І з кожним днем відновлювати і модернізувати російські танкові та ремонтні заводи будуть все менше і менше. І через нестачу самих танків, і через брак запчастин. Можна говорити про те, що до кінця 2024 року сам процес щомісячної компенсації танків в нуль. Він вже не буде існувати. Буде компенсація танків в мінус. Тобто, коли протягом місяця буде знищено та пошкоджено в зоні бойових дій, наприклад, 300 танків, російське ВПК зможе відправити протягом місяця 270, 260, 250 танків. З іншого боку, російське ВПК потенційно може наростити об'єми випуску танків. Так, за певних умов, але може. Зараз російська оборонна промисловість працює фактично у тепличних умовах для себе. Вони можуть масштабувати виробництво, вони можуть збільшувати кількість працівників, розширяти цехи, закуповувати у Китаї верстати. В умовах, коли Україна не має можливості завдавати удари по російських оборонних підприємствах, ворога теплічні умови. На щастя, зараз про збільшення виробництва не йдеться. Якщо, умовно кажучи, завтра запаси старих машин будуть вичерпані, власне виробництво танків складе від 10 до 15 Т-90 і Т-72 при втратах у 250-300 на місяць. Десь приблизно рота на місяць, воно нічого не компенсує. І це буде катастрофічний, повністю катастрофічний обвал фронту, і неможливість проведення наступальних та навіть оборонних дій ворогом. Тож нині Росія використовує всі можливі способи, аби зберегти свої танки – і нові, і старі. Прикладом ось цей Т-54. Його серійне виробництво почалося ще в 1947 році. Тож навіть в своїх останніх модифікаціях ця машина застаріла ще років 30 тому. І використовувати її так, як написано в підручниках, для штурмів насиченими сучасними засобами протитанкової боротьби позицій,
Все одно, що виписати квиток в один кінець. І для машини, і для екіпажу. Тому все більше і більше танків використовуються на фронті не для штурмів, а для вогню з закритих позицій. Така собі ерзац-САУ. І як не дивно, в чомусь це працює навіть краще за сучасні зразки такої техніки. В умовах наявності потужного бронювання ще й доводить доволі високу стійкість в умовах контрбатарейного вогню, тому що у випадку потрапляння під артилерійський вогонь по ньому, то він має більші насправді шанси вижити, ніж звичайна САУ, яка має обмежене бронювання. Але і на полі бою танки потрібні. Доказ тому поява ось таких численних саморобних монстрів. Танки сараї, вони використовуються не як штурмові машини з точки зору те, що цей танк буде вести вогонь. Вони використовуються як важкі бронетранспортери. І треба нагадати, що потреба у важких бронетранспортерах, тобто бронетранспортерах з танковою бронею, було продемонстровано ще українськими бійцями під час битви за Бахмут. Там був Т-34, який без башти, з нього зняли башту, але використовували цю машину, модернізовану, саме як транспортер. Тож так чи інакше Росія збереже свої танкові сили, нехай і в сильно ослабленому вигляді. Але головне не кількість російських танків, а кількість українських протитанкових засобів і можливість наносити удари вглиб російської території, туди, де танки зберігаються та ремонтуються. Павло Васильєв, «Факти тижня», СІТВ, «Єдині новини».